Барбекю-фест в Ужгороді проводиться вчетверте. Цього року він змінив місце локації, підібравшись ближче до центру міста, і ввів нову номінацію у кулінарний конкурс. Командам-учасницям, окрім курятини, корейки та десерту на грилі, довелося у такий же спосіб готувати і рибу. Цьогоріч ми зробили таку фішку, що ми намагалися по всім продуктам знайти приватних виноробів і приватних фермерів. Тобто не користуватись послугами і продукцією великих потужних підприємств, на яких багато нарікань є, а знайти тих приватних виробників по селам, в приватних садибах, в приватних господарствах і знайти екологічно чисту сировину. Упродовж двох днів у самому центрі Ужгорода тривали конкурси та розваги для тих, хто приєднався до народних гулянь. Ця акція проходить під час святкування Дня Незалежності, і по суті це народні гуляння, присвячені Дню Незалежності, самовідчуттю, намаганню єднатися і йти вперед. Тому я відчуваю, настрій гарний. Не до розваг було учасникам кулінарного конкурсу. Цього року за звання найвправнішого кухаря змагалися 5 команд. 11 членів журі оцінювали вміння конкурсантів. І хоча в кожного були свої вимоги до страв, одностайності суддівський комітет досягнув в одному. В будь-якому блюді це буде сладке, ну, або воно буде з м'яса приготовлене, або з риби, має бути гармонія чогось. В будь-якому виробі має бути емоція, має бути якесь співміщення вкусів. Аби гостям барбекю-фесту було легше зорієнтуватися, організатори виокремили кілька локацій свята – кулінарну, гостьову, розважальну та дитячу. Це теж стало своєрідним ноу-хау цьогорічного дійства. Окремо можна було познайомитися із пасічниками та народними умільцями. Це можливість ужгородцям, гостям Ужгороді поспілкуватися, подивитися, познайомитися з кухнею Закарпаття, прийняти активну участь, спробувати все, оцінити краще. Я вважаю, що це традиційно проводиться вже в Ужгороді, і нехай далі такому фестивалю буде зелена дорога. Завітали на барбекю-фест закарпатські фермери, які на святі представили свою продукцію. Ми готуємо сирою угорської, так називаємо, корови, вони там і корови, і буйволи, і бики, вони все в одному стаді, сирою угорської, готуємо венгерський гуляш і бограч. Запеченими перепилами, кроликами, телячими стейками та іншими лакомками спокушали кухарі гостей свята. На барбекю-фесті засмажили навіть цілого бика і кілька поросят. Бика спробували те, що був на вертелі, ну доволі смачно, дуже класно. Першу страву цікава така назва «Баграч». Закінчилося дійство нагородженням учасників кулінарного конкурсу. Без подарунків не залишилася жодна команда. А ужгородці на десерт отримали концерт і масу подарунків, головним із яких стала путівка на Октоберфест у Німеччину. Скільки людей сьогодні відвідали свято, сказати важко. Одні приходили, інші вже йшли геть. Єдине, що простежувалося упродовж цілого дня, це те, що і учасники, і гості свята мали відмінний настрій. А для організаторів це найкраща оцінка. Відразу після завершення фестивалю організатори візьмуться за влаштування наступного свята для ужгородців. Барбекю-фест 2013 стане ювілейним, п'ятим, тож і масштаби його мають бути набагато більшими.